Вітаю вас! В ефірі телеканалу «НТБ» програма «В кадрі». І сьогодні говоритимемо про фільм «Перша сотня». Автори – представники творчого об'єднання «Бабілон-13». Стрічка розповідає про першу сотню Майдану, яка після початку російської військової агресії на Донбасі пішла захищати Україну на фронт. Про особливості створення та роботи над кіно розповідав Юрій Грузінов. П'ять років триває війна за нашу незалежність. П'ять років рікою лється кров українців. Та ми піднялися проти пошесті. Попалю хуба! Он, видиш, дими! Я вам сейчас... Я їх не покупал! Если делается, то делается быстро. Коли українці гнівуються, Бог закриває очі. Впереді нас стоять самі великі, самі сильні, самі безстрашні. Це понятно? Перша сотня у мережі «Планета Кіно». Двоє держать, один бутилку і запускає. Юрію, почнемо нашу розмову із фільму «Перша сотня». Так? Уже є в прокаті. На що би ви хотіли звернути увагу? Що вдалося дуже добре, чим варто похвалитися? Можливо, є якісь нюанси, які зараз хотіли би вибрати? Касательно того, що виправити зараз, це постійний процес, це неможливо, як ремонт, невозможно його доділати, можна тільки остановити. З монтажем документального кіно, в принципі, то же саме, невозможно його доділати, можна просто тільки остановитися. Фільм тяжелий, фільм про період Майдану. События. Так, можливо, не всі наші глядачі орієнтуються, то розкажіть, будь ласка. На самом деле, это не только события Майдана, это целая эпоха змін. Это 3 года мы следили за нашими героями. Они вышли на Майдан, мы вышли с ними, они победили, пошли с ними на восток. И все это, приправлено соусом жизни, потому что это документальное кино, в котором нам все-таки удалось добиться того, чтобы они не замечали камеры, потому что для этого нам пришлось прийти туда, выполнять все задания и быть буквально в составе первой сотни. То есть это сотня Михайловская, которая собралась, которую первые собрались на Михайловской площади. Потом они начали защищать Институтскую. То есть это люди, которые были все время на острие атаки. И они... Это такой собирательный портрет людей, которые вышли отстаивать свои гражданские права. Ви також учасник тих подій. Чи легко інші люди, які задіяні в документальному фільмі, цьому погоджувалися на розмови, готові були ділитися своїми історіями? Все по-разному, все індивідуально, ми договорювалися. Кто-то не хотел, чтобы показывали его, кто-то хотел. Мы, в принципе, у нас кино построено так, что у нас нет интервью, поэтому у нас максимально глубокое проникновение. У нас нет там такого плана, где человек сидит и рассказывает о чем-то. Все как в жизни. Это художественное кино, но с элементами постановочного, в смысле того, что мы вжились таким образом в состав сотни, что на нас уже не обращали внимания.
А со временем те, кто отказывались, когда вышло кино, конечно, выслушали много нареканий, что вот меня нету в кадре, вы меня не сняли. Ну, конечно, вы же отказывались, как мы могли вас снять. То есть со временем, с годом, ці люди, які відмовлялись зніматися, вони пожалкували про це. Скільки часу тривали зйомки і вже, власне, монтаж? 3 роки і 2 роки монтаж. Чи багато було таких ситуацій, які не увійшли вже в кінцевий варіант продукту, і чи плануєте продовження? Ну, в першу чергу, звісно ж, це було тільки перший підход до матеріалу, який ми зняли. Ми знімали матеріал 3 роки, і це такий первый тяжелый подход к материалу, осознание того, что же мы сняли на самом деле. Естественно, материал очень много. Ну, мы сняли порядка 300 часов материала, и это в 2 камеры, то есть больше 1500 часов материала. У нас, знаете, есть такая присказка. Ну, это касательно того, что не вошло в картину. Плохие режиссеры выкидывают плохие кадры, а хорошие — хорошие. Вот. Поэтому очень много историй не вошло в... Ну, очень много, ну, действительно, огромное количество историй не вошло в кино, их жалко, но мы выпустили серию промо-роликов из этих историй, то есть они все равно, материал не пропадет, он идет в обработке, и сейчас мы переосмысливаем его уже для более глубокого постановочного кино, может быть, документального, с элементами постановочного. Зараз ви говорите про те, що є чимало відгуків тих учасників, які не погодилися спочатку на зйомки, що шкодують про це, да. І тому їх немає, через те, що їх немає, да, у фільмі, да, так? Да, да. А як відгукуються ті, хто є, чи всім задоволені? Так, да, всі довольні, всі. Ну, сложно бути недовольним своєю життю. Вони побачили... Мы им сказали, что все будет по-честному, и мы сделали все по-честному. У них не возникло вопросов, а почему это так или это так. Есть смешная история, у нас есть история про человека, который нехорошо поступил, а потом оказалось, что уже после фильма, уже после того, как мы закончили снимать, он очень хорошо себя проявил как боец, а в фильме он у нас очень... В очень некрасивом свете представлен этот человек. И нас уже много раз просили перемонтировать фильм, но, к сожалению, из песни слов не выкинешь. Як створювалося кінооб'єднання «Вавилон-13»? Так же, как «Михайловская сотня». Мы просто собрались на Михайловской площади, и у нас было 2 варианта, или идти строить баррикады, или выйти на другой фронт войны, в котором мы значительно проигрывали уже тогда. Мы поняли, что мы все суперпрофессионалы, ну как бы мы знали все друг друга, мы все много лет работали в киноиндустрии, и сильнее, чем... Мы не могли сделать ничего сильнее, чем «Вавилон-13». Ну, я имею в виду по вкладу и готовому продукту. Над якими материалами ще працює «Вавилон-13»? Що у вас в планах надалі? Ну, зараз всі режисери пішли із документального кіно. Вони набрали дуже багато документального матеріалу за це час, звісно, і касательно АТО, і касательно батальйонів, і касательно... драматургии жизни. Они набрали очень большое количество. Все режиссеры «Вавилона 13» сейчас занимаются своими полнометражными проектами, но это все под эгидой все равно «Вавилона 13» происходит. То есть каждый режиссер «Вавилона 13» вырос, перерос уже документалистику, уже наелся и сполна, и сейчас готовит постановочные работы на эту же тему, уже имея документальный материал. Яке у вас в планах ігрове кіно? Чи секрет. Є воно?
Не розпокажете? Нет. Хоча б тематику. От чим ви б хотіли зараз займатися? Документальні комедії, псевдодокументальні комедії. Ми зараз готуємо псевдодокументальну комедію про сина фюрера. Як оціните рівень кіноіндустрії в Україні зараз? Ну, він швидкими, такими дуже огромними скачками росте. Росте, з'являється багато професіоналів, з'являється дійсно дуже багато хороших робіт. А кіноринку в Україні не вистачає залів. Проблема уже даже не в том, что нет кино. Кино есть. Кино, фестиваль «Новая хвиля», фильм «Вейв». Вот. Кинохвиля. Кинохвиля, да. Он это доказывает. То есть, даже там, в кинотеатре «Победа» есть... Ну, ты садишься, смотришь, и ты понимаешь, что да, это кино, его можно смотреть, его должен смотреть украинский глядач, ему не хватает такого кино, это точно. Прокаты «Першої сотні», ну, лично для меня вообще показали, что да, возможно, делайте даже документальное кино коммерчески успешным, и кинорынок развивается, и Тернополь этому, ну, в этом тоже участвует. Держкіно, агентство з питань кіно в Україні, працює активно останніх кілька років. Дуже багато людей позитивно відгукуються про роботу. В багатьох є зауваження. Яке ваше ставлення? Ні, зауваження завжди є, але ну, вони теж працюють, стараються, учаться, ламаються совкову систему, що теж непросто. Ну, більш позитивно, ніж якесь інше. Чого ви б побажали українському кіно? Кешбека. Зараз йдеться і про те, що іноземним компаніям, які зніматимуть фільми в Україні, держава частково повертатиме, так, кошти? Так, це дуже впливає на рівень зацікавленості іноземних груп. Іноземних картин, це привозять сюди, це, ну, слідом за іноземними групами, іноземними фільмами, сюди заходять іноземні професіонали, у яких как бы, українські професіонали можуть вчитися і вирощувати свій ринок кіноіндустрії. Тобто, дві речі – це зали і кешбек. Ну, це зали... Я бы даже сказал, не просто зала, а национальная программа поддержки кино, такая, какая была во Франции в свое время, что кинотеатры платят очень большие налоги за прокат иностранных фильмов и освобождены от налогов за прокат украинского кино. Потому что сейчас ну, не верят в прокатчик украинское кино, и это беда. На що в українському кіно ви хотіли би звернути увагу? Чи є фільми, які зараз вам дуже подобаються, з тих, які в останній період були випущені на екрани широкі? Слухайте, ну, на вкус і цвіт товариші нет, поэтому, ну, є багато хороших картин. Там, от, недавно я смотрел «Дике поле». До этого, ну, багато картин насправді, ну, тобто треба дивитися, там «Брама», «Дике поле», «Довбуш» вийде от скоро, ну, через рік. Ви знаєте, на самом деле, там «Додому», «Дылды» — это российское кино. Много картин, я сейчас не готов вот кидаться названиями. Якщо говорити про глядача українського, чи готовий він сприймати українське кіно? І якщо ні, можливо, ви чули чи знаєте, на що варто звернути увагу режисера? Та у нього треба спитати, у глядача. Треба знімати кіно, йому показувати. Першого. Він не готовий через те, що немає де його подивитися.
Чому ж зараз навіть в ряді залів прокатних, які є на території всієї України, дуже демонструють мало, українські фільми, дуже але? Дуже мало. Не йде український зритель. У українського зрителя теж немає довіри. Ну, там є порозуміння того, що там якісь увеселительные программы, да, там комедия в жанре работают, еще могут пойти люди какие-то такие трэш-комедии. Но действительно глубокое, хорошее кино не доходит до зрителя, к сожалению. Якщо говорити власне про якість, багато хто говорить, що якісного кіно бракує через те, що в Україні бракує досвіду, чи погоджуєтеся із цим? Нет, хорошего кино в Украине не хватает не потому, что не хватает досвіду, а тому, що треба змінити, кардинально змінити відношення до производства. В якому розумінні? Ну, треба більше готуватись, треба більше грошей на производство вкладати, треба більше грошей вкладати в рекламу. Ну, сделать его более коммерческим. Это возможно, и люди к этому идут. Я думаю, что еще несколько лет, и бум украинского кино еще сильнее, ну, произойдет. То есть он и так уже есть, этот бум. Уже появляется в год 3-4-5 хороших картин. Когда их будет за десяток, и они будут, многие из них будут коммерчески успешными, конечно, тогда будет совершенно другой разговор. Но при том количестве залов достаточно сложно купить сейчас кино, поэтому немного, как помните фильм «Человек с бульвара Капуцин», там было два героя. Герой, который показывал любовную историю с Чарли Чаплином, герой, который показывал фильмы с трэшем, с оторванными руками. Ничего не поменялось. Люди точно так же идут на трэш и не идут на хорошее кино. Просто потому что оно, ну, наверное, недостаточно рекламируется, недостаточно. Не верят украинский прокатчик в украинское кино, к сожалению. Это основная проблема, ну, я считаю. Потому что кино уже есть, зритель испытывает сумасшедший голод, потому что, ну, там, на первые сотни всегда забитый зал, а это документальное кино, которое в прокат вообще не берут. Но там, в какой-то момент мы добились того, что и первую сотню взяли в прокат, и она крутилась там, по кинотеатрам. Повертаючись до теми першої сотні, кілька років роботи над стрічкою. Чи не було таких моментів, коли задумувалися, що це стало складно, заважко, для чого? Чи ні? Чи навпаки робили із тією метою, аби довести роботу до завершення і навіть не виникало сумнівів протягом всього цього періоду? Ну, це там около 5 лет работы. Ну, я могу сказать, что нет, не возникало. Просто в какой-то момент хотелось убить самого себя, потому что, ну, ты уже не понимаешь, или себя, или друга, или режиссера, который рядом с тобой сидит. Монтажный период был очень сложный. Монтажный период был очень сложный, потому что материал все равно нам не удалось проследить целиком, и он был достаточно разорванный, и собрать это все дело в целую какую-то историю было, ну, сложно и не всегда поддавалось какому-то осознанию. И поэтому тобто какое-то время... Да, конечно, морально было очень тяжело работать над этим. Ну, просто усталость от материала, усталость от... Не знаю, ну, было несколько подходов к монтажу. Лично у меня, мы нанимали другого человека, который монтировал. Потом я начинал монтаж, сделал больше половины, потом треть сделали другие люди, там,
тоже, которые менялись, и я заканчивал монтаж. То есть даже люди, которые просто не снимали, а просто приходили монтировать, даже они не выдерживали треть того, что нам пришлось выдержать. Я вам дякую, Юрію, за розмову, за те, що поділилися враженнями і особливостями своєї роботи. Вам бажаю успіху, втілення ваших проєктів, про які ви наразі розповідати детальніше не маєте бажання, але бажаю вам успіху щиро. Нашим глядачам, нагадаю, сьогодні у нас в кадрі був Юрій Грузінов, оператор фільму «Перша сотня». До зустрічі на телеканалі «ІНТБ».